Аномально рання тепла весна спричинила ранню появу кліщів. Однак масових звернень до травмпункту з укусами кліщів ще не було. Лише поодинокі випадки, розповідає завідувач травмпункту Хмельницької міської лікарні Руслан Колесніков. Каже, це пов'язано з різким температурним коливанням та карантином. Якщо виявили кліщ на шкірі, якщо він вже присмоктався, то його і нема можливості самостійно вилучити, потрібно звернутися в травмпункт, щоб ми видалили його повністю і щоб кліщ не роздавився. До травмпункту для вилучення кліща варто звернутися протягом доби з моменту укусу, каже Руслан Колесніков. Цілого та живого кліща можна віднести на дослідження в лабораторію. Ми його поміщаємо в стерильні ампулки спеціально, або ж є від стерильного шприца і ватку змочуємо, щоб було вологість, щоб він не засох. Даємо пацієнту зробити аналізи на чи кліщ являється переносчиком боралі, чи не являється. Тому тоді направляється на вулицю Храновського, 12. Там робиться обстеження. Треба доставати дуже акуратно, щоб не залишилося, і не розчавлювати кліща. Якщо людина розчісує в тому місці контамінозно, тобто можна втирати оці залишки, і теж може пройти зараження. Так само може роздушити кліща і кров, яка також попадається в рану. Вартість дослідження кліща на збудника хвороби Лайма коштує близько 100 гривень, каже лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Мартиненко. Якщо вас укусив кліщ, можливо його дослідити. Це проводиться дослідження одна єдина на Хмельницьку область лабораторія. Це лабораторія особливо небезпечних інфекцій. Можна зразу ж, як вже знайшли борелії в кліщі, провести профілактичне лікування, яке триває, як правило, десь до 7 днів. Лариса Мартиненко додає, якщо маєте прояви хвороби, у лабораторії можна здати свою кров на дослідження. Дослідження, як правило, потрібно проводити через 3 тижні після покусу, тому що дослідження проводиться на антитіла, які зразу не виробляються, виробляються через 3 неділі десь. Якщо ви самі вилучили кліща, місце укусу варто обробити спиртом або йодом та звернутися за консультацією до лікаря-інфекціоніста, який може призначити ліки для профілактики хвороби Лайма, додає Руслан Колесніков. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.